Захисту підозрюваного Борисова. Прокурор, яким чим Олександр Олексійович, чому от у вас відео заклав зручно не доди? Листочок, да. Я ж вам дав два екземпляри. Да. Ні, ото. Прошу вас враховувати доводи моїх адвокатів. У мене я обіцяю, що я нікуди не збираюся скриватися, тому що ще маю честь і достоинство офіцера. Я ніколи на протязі 34 років нігде не скривався, не ухилявся, не покидав ніякі місця служби. Для мене це от то, що вони говорять, можна було спростовувати отак і написати, я був на місці, зачем мені щось ухилятися, які-то справки там. Я що, солдат срочної служби? Будемо подавати апеляцію на рішення, на дане рішення суду. Не згодні ви з рішенням? Ми не згодні. Чому? Звісно. Ну, аргументуємо. Я ж вам зазначив, якщо ви чули, то в даному випадку ми не погоджуємося з тим, що об'єктивно є підстави для підозри по 409 і 407. Тобто це не самовільне залишення військової служби. До апеляції лишатиметься від варту? Чи... Так, так, звісно, він буде перебувати під вартою. У вас немає таких грошей? Будь ласка. Шановні журналісти, звільніть зал. Просимо звільнити зал суду.